Колядки, щедрівки, вертеп і маланка. У Тлумачі знову відзначили Покутську розколяду. Фестиваль народної творчості тут відбувся вже вдруге. Цьогоріч його учасниками стали нові молодіжні фольклорні колективи. А загалом більше 20 гуртів приїхали до гостинного міста, щоб просто небо прославляти Ісуса Христа. Фольклорні колективи з Покуття, Гуцульщини, Бойківщини та Опілля подарували глядачам незабутній настрій. Адже вічовий майдан Тлумача просто рясні барвами українських вишивок і маскарадних костюмів, усмішками приємно подивованих дітей. Хоча тут фестиваль відбувся не вперше, новими враженнями збагатився кожен. Цього року є ряд нових вертепів, які не виступали в минулому році. Серед них є ряд молодіжних колективів, що дуже приємно, що активізується наша молодь, яка представляє наші славні зимові традиції та обряди. Цей фестиваль – це є той, який потрібен людям. Це тому, що традиції, які закладені з сивої давнини, вони повинні зберігатися, повинні примножуватись для того, щоб наше майбутнє покоління, а це і діти, знали, як жити, як колядувати, як святкувати. Фольклорні колективи відтворили на сцені весь цикл зимових обрядів – Різдво, Маланку, Старий Новий Рік, Водохреще. Святкове дійство розпочалось урочистою ходою, а потім хтось вінчував, хтось колядував, а хтось весело забавляв публіку зі сцени. Оцінили старання народних аматорів і представники влади. За їхніми словами, Тлумач давно можна назвати культурним і мистецьким центром всього Покуття. Вони просто молодці. Своєю ініціативою, своїми організаторськими здібностями, вони поміж того, що проводиться обласний відкритий фестиваль, вони себе в рамках району проводять і свої фестивалі. І от Покутська розколяда – це також вже є добра традиція, тому що проводиться другий раз поспіль, якраз після завершення різдвяних свят. І ми маємо можливість приїхати в Тлумач, ми маємо можливість поколядувати, ми маємо можливість привітати один одного. А найважливіше, ми маємо можливість пам'ятати, берегти і примножувати наші покутські звичаї та традиції. А ті, хто започаткували Покутську розколяду, зізнаються, над культурним і духовним розвитком краю залюбки працюватимуть і надалі. Нам нема змісту цей фестиваль передавати в інший район. Він для нас є дуже важливим. Ну, виходячи з того, що ми напланували цілий букет матеріальних дій, які ми повинні вчиняти впродовж 2014 року. Ми розуміємо дуже добре, що всі ці матеріальні справи без духовності, без фундаменту моральності здійснювати дуже важко буде. Крім щирих слів подяки та глядацьких оплесків, кожному колективу відісталися грамоти від обласного та районного управлінь культури, а також народознавчий календар.